Доброго дня, мої маленькі друзі! З вами знову Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки математики. Тема нашого уроку обчислення частки різними способами розв'язування рівнянь і задач. Будь ласка, розгорни свій зошит. Запишіть тільки сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку число 94, 1 рядочок. Знайди частку двома способами. Розглядаємо. 36 розділити на 12 буде 3. Як ми роздумували, 36 ділимо на 12 розкладаємо на 6 помножити на 2. Розкриваємо дужки. 36 ділимо на 6, буде 6, 6 ділимо на 2, буде 3. Другий спосіб, щоб була трічка, нам потрібно скористатися методом добору. Отже, 12 множимо на 2 дорівнює 24, двійка нам не підходить. 12 множимо на 3 буде 36, отже, трійка підходить. Будь ласка, наступні вирази виконайте в зошиті самостійно, а ми тільки будемо перевіряти. Ваш час пішов. Якщо потрібно, зупиніть відео. Продовжуйте, коли будете готові. Сподіваюся, настав час перевіряти. 81 ділимо на 27. Нам з вами потрібно. 81 поділити на 27 розкласти на 9 помножити на 3. Отже, 81 ділимо на 9 буде 9. 9 ділимо на 3 буде 3. Далі 81 ділимо на 27. 27 множимо на 2, дорівнює 54. Двійка нам не підходить. 27 множимо на 3 буде 81. Воно підходить нам це число. Наступне 100 ділимо на 20. Нам потрібно 20 розкласти на 10 та 2. Отже, 100 ділимо на 10, буде 10, 10 ділимо на 2, буде 5, отже, буде 5. Або методом добору. Дивимося, 20 множимо на 2 буде 40, двійка не підходить. 20 множимо на 3, буде 60, трійка нам не підходить. 20 множимо на 4 буде 80, четвірка не підходить. 20 множимо на 5 буде 100. Отже, п'ятірка підходить нам. Наступне 42 ділимо на 14. 14 ми розкладаємо із вами на 7 та 2. Отже, 42 розділити на 7 буде дорівнювати 6. 6 ділимо на 2, буде 3. Отже, 42 ділимо на 14. Нам потрібно скористатися методом добору. Отже, 14 множимо на 2 буде 28, Двійка нам не підходить. 14 множимо на 3 буде 42, трійка підходить нам. 56 ділимо на 28. 28 нам потрібно розкласти на 7 та 4. Отже, 56 ділимо спочатку на 7, потім ділимо на 4. 56 ділимо на 7, буде 8. 8 ділимо на 4 буде 2. 56 ділимо на 28, другий спосіб. Дивимось уважно. Нам потрібно використати спосіб добору. 28 множимо на 2 буде 56. Отже, двійка підходить. 56 поділити на 28 буде 2. Сподіваюся, ти виконав саме так. Будь ласка, послухай задачку. При купівлі холодильника покупець отримав гарантійний талон на 36 місяців. Будь ласка, скажи, скільки це років? Ти напевно вже здогадався, що для того, щоб порахувати, скільки це років, ми можемо з вами скористатися методом добору. Яким чином? Правильно, 12 множимо на 2. Буде скільки? 24. А 12 множимо на 3 36. Отже, це буде 3 роки. Другий спосіб, який ми могли вирішити, був би такий, коли ми 36 поділили на 12 місяців, і тоді нам потрібно було б розкласти 12 на 6 та 2. 36 місяців ділимо на 6. Буде в нас скільки? 6 місяців. І 6 ділимо на 2, отримали 3. Отже, буде 3 роки. Будь ласка, розглянь записи і поясни, як знаходили кожну частку. 96 поділити на 3 дорівнює. 96 розкладаємо на 90 та 6. Поділити на 3. 90 ділимо на 3 буде 30. 6 ділимо на 3 буде 2. 30 плюс 2 буде 32. Наступне 315 поділити на 5. 315 ми розклали на 300 плюс 15. Отже, спочатку ми поділили число 300. 300 ділимо на 5 буде скільки? Правильно, буде 60. А 15 ділимо на 5, буде 3. 60 плюс 3 отримаємо 63. 112 поділити на 7 дорівнює. Розглядаємо 112 ми розділяємо на два зручні жисла 70 та 42, щоб вони ділилися на 7. 70 ділимо на 7, буде дорівнювати 10. 42 поділити на 7, буде дорівнювати 6. 10 плюс 6 буде дорівнювати 16. 576 мінус 457 поділити на 17. Дивимося. 576 мінус 457 дорівнює 119, поділити на 17 буде 7. 17 помножити на 2 буде 34. 2 не підходить. 17 помножити на 3 буде 51. Трійка нам не підходить. 17 помножити на 4 буде рівня 68. 4 не підходить. 17 помножити на 5, буде 85, 5 не підходить. 17 помножити на 6, буде 102, 6 не підходить. 17 помножити на 7 буде 119, 7 підходить. Отже, різниця чисел 576 та 457 розділити на 17, буде дорівнювати скільки? Правильно, 7. 300 мінус 195 поділити на 21. 300 мінус 195 буде 105, поділити на 21. Ми підбираємо з вами 21 множимо на 2, буде 42, 2 не підходить. 21 множимо на 3 буде 63. 63 не підходить. 21 множимо на 4, буде 84. Четвірка нам не підходить. 21 множимо на 5, буде 105, п'ятірка підходить. Отже, різниця чисел 300 та 195, поділити на 21, дорівнює 5. Дивимося далі. 90 помножити на 4. 4 поділити на 3, дорівнює 90 множимо на 4, буде 360, поділити на 3. 360 ми ділимо на 3, буде 100, 60 ділимо на 3, буде 20, 100 плюс 20 буде 120. 72 поділити на 24, поділити на 3. 72 ділимо на 24. 24 множимо на 2 буде у нас 48, двійка не підходить. 24 множимо на 3, буде 72. Трійка підходить. Отже, 3 ділимо на 3, буде 1. 5 множимо на частку чисел 124. 120 ділимо на 4 буде 30. 5 множимо на 30 буде 150. 5 множимо на 30 та поділимо на 50. 150 ділимо на 50, буде 3. Задача. У сової було 75 метрів шовку. На пошиття, суконь витратили 15 метрів. У скільки разів більше шовку залишилося, ніж витратили. Дивимось, у сової було 75 метрів. Витратили 15. Нам потрібно знайти, у скільки разів більше шовку залишилося, ніж витратили. Що ми будемо знаходити в першій дії? Правильно, в першій дії ми будемо з вами знаходити що? Правильно, скільки залишилося шовку. Правильно? Якою дією? Так, дією. Віднімання. А що ж робитимемо далі? Далі будемо з вами порівнювати. Перша дія. 75 мінус 15, дорівнює 60 метрів. Шовку залишилося. 60 ділимо на 15, тобто порівнюємо ці числа дорівнює 4. Рази. Отже, відповідь шовку залишилося у 4 рази більше, ніж витратили. Задача у коробку поклали 6 пакетів крупів по 2 кілограми в кожному. І ще залишилося 36 таких пакетів. Наскільки кілограмів крупів більше залишилося, ніж поклали у коробку? Подивіться, будь ласка, у коробку поклали 6 пакетів по 2 кілограми. 6 пакетів по 2. Яку дію можемо виконати, щоб знайти, скільки ж крупів поклали в коробку. Правильно, дію множення залишилося ще 36 таких пакетів. Наскільки кілограмів крупів більше залишилося, ніж поклали в коробку? Другою дією нам потрібно 36, що зробити? Правильно помножити на 2. А далі порівняти. Перша дія. 2 множимо на 6 дорівнює 12 кг поклали в коробку. 36 множимо на 2 дорівнює 72 кг, залишилося. Отже, 72 мінус 12 дорівнює 60 кг, настільки більше залишилося крупів. Отже, на 60 кг крупів більше залишилося, ніж поклали в коробку. Задача. У квітні кількість похмурих днів становила половину всієї кількості днів у цьому місяці. А кількість дощових становила третину від похмурих днів. Решта днів були сонячними. Скільки у квітні було похмурих днів, скільки дощових та скільки сонячних? Скажіть, що відомо про похмурих днів? Так, це половина кількості днів у цьому місяці. Скільки днів у місяці квітні? Правильно, 30. Як знайти половину від 30. Так, треба 30 поділити на 2. А кількість дощових становила третину від похмурих днів. Отже, похмурих днів ми сказали було скільки. Правильно, була половина 30. Отже, ми знайшли 15. Нам треба від 15 знайти третину. Отже, 15 ділимо на 3, буде 5. Отже, дощових було тільки 5 днів. А решта були сонячні. Тобто, щоб знайти решту, нам потрібно з вами, тобто сонячні дні, додати похмурі дні та дощові. Якщо похмурих було 15, а дощових було. 5, То нам потрібно 15 плюс 5 зробити. Буде 20 днів. І тоді нам потрібно із вами від 30 відняти ще 20. І ми отримаємо 10 днів. Дивимося, 30 ділимо на 2 до рівня 15 днів похмурих. Далі 15 ділимо на 3 буде 5 днів дощових. Далі 30 мінус 15, та мінус. 5 буде 10 днів. Тобто було сонячних днів. У квітні було 15 похмурих, 5 дощових і 10 сонячних днів. Молодці. Ви впоралися. Завданням буде номери 493 494 на сторінці 88. Якщо відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Спишіть свої коментарі до наступних зустрічей. Бувайте!